Вы слушаете вторую часть интервью с Ольгой Горбенко, психологом, которая живет сейчас в Мюнхене. С ней беседует журналист Латвийского радио Рихард Плуме. And the first month or even year or more, there was this lot of criticism towards Германию критиковали за то, что она не спешила принимать важные решения в пользу Украины. Это проявлялось только на политическом уровне, или вы тоже сталкивались с чем-то подобным? Я, мабуть, скажу, що тут якісь є такі дві різні теми. Одна – це реакція людей, і це не тільки мій досвід, а мої знайомі, які теж виїхали в Німеччину, я від них чула багато, що їх теж дуже гарно прийняли. Навіть от одну мою подругу прийняла родина, де у них у самих була маленька дитина, і там 2 місяці буквально було. Тобто люди відкрили свої двері все рівно до чужих людей. І кажуть, що взагалі це при тому, що Німеччина – країна, яка прийняла вже кілька хвиль різних біженців, так, що це було вперше, коли люди так пускали до себе додому людей. Можливо, зіграло, звісно, роль, що приїздили в основному жінки з дітьми, що тут мало було чоловіків, і це якби теж викликало таке більше бажання допомогти. Тому от на рівні людей, я бачила, тільки позитивні приклади. Я не кажу, що можливо там у когось був інший досвід, але це таке моє враження. Я думаю, що критика, яка про яку власне ви зараз говорите, вона більше стосувалася державного рівня. Що якоїсь такої теж неповороткості, якоїсь такої не дуже великого бажання в це втручатися з боку Німеччини. На початку, принаймні, це точно так сприймалося. І що затягувалися ці питання. Так, з одного боку, Німеччина дуже добре прийняла біженців, багато біженців. З іншого боку, що стосувалося зброї, то було враження, що це якось дуже, повільно приймаються якісь рішення. І це було дійсно важко, тому що Україна, нам реально немає чим воювати, крім своїх людей. І зброя – це життя. Фактично, це чим більше у нас зброї, тим більше шансів, що ці люди зможуть ефективно воювати, наші воїни, і вижити просто в цих умовах. І тому всі ці такі якісь затягування, вони сприймалися важко, бо ми розуміли ціни у цих всіх затримок. А також, до речі, я була вражена такою українською діаспорою в Мюнхені. Люди, які живуть тут давно, ще до війни, вони зайняли дуже активну позицію в плані організації мітингів, організації оцього, якби такого нагадування владі про те, що є українці, є такі зараз потреби, і регулярно проводяться акції. Це теж така, як така маленька робота, ходити, не пропускати це все. Тому що я вважаю дуже важливо про це говорити, і на цих акціях не раз до нас просто люди підходили, і з різних країн підходили, і вони щось питають, вони теж говорять про те, про свою підтримку Україні. Потім на цих заходах ми збираємо якісь потрібні речі, які передаються і в шпиталі, і для людей на фронті. І також це іноді ці якісь демонстрації, заходи, вони організуються в час якихось подій, як, наприклад, і безпекова конференція, яка проходить в Мюнхені, то, звісно, будуть також ці заходи для того, щоб нагадувати, що це озброєння потрібно. І мені хочеться вірити в те, що щось змінюється, тому що, принаймні, нещодавно візит Шольца до Сполучених Штатів Америки, де теж ставилося досить активно це питання, тому що зараз з допомогою гальмує Америка, і мені здається, що це хороші ознаки, те, що він переконував їх, що якось змінити цю політику, і говорив про те, що все ж таки Німеччина буде займати активну роль в цьому, навіть якщо Сполучені Штати не долучаться до цієї допомоги, хоча я сподіваюся, що так не буде. Тому, власне, такий в мене погляд, що, можливо, це потребувало більше часу, але важко це очікування переносити, коли реально немає якоїсь ефективної зброї, а люди просто платять своїми життями.
I understand that you learn German language, right? Вы учите немецкий язык. Вы собираетесь оставаться надолго или это по какой-то другой причине? Хороше питання. Насправді, чесно, ніколи не думала, що буду вчити взагалі німецьку мову. І перші місяці, коли я приїхала, я не можу сказати, що я взагалі була здатна щось вчити. Я якісь елементарні слова намагаюся вчити, я їх просто забуваю, вони не знаю, вони просто випадають з голови. Це щось було таке не дуже реальне, чесно. Але тут є така... Німеччина, скажімо, дає це як і вимога, і можливість до того, що для тегруватися хоча б на якомусь початковому рівні, ти маєш хоча б базові якісь знання німецької мати, тому що навіть щоб працювати, треба якось спілкуватися. І все починається з інтегративних курсів, інтеграційних курсів, на які, насправді, це пропонується усім. І для того, щоб людина потім могла працювати, вона має хоч щось говорити німецькою. А що стосується мене, я не можу сказати, про якісь там перспективи, як я бачу, там, взагалі зараз, якесь планування, воно не дуже працює в цих умовах. Коли ми тільки приїхали, звісно, я намагалася все робити якнайкраще для того, щоб я могла тут лишитися з дітьми, і забезпечити безпеку дітям. На даний момент син мій знайшов варіант для себе навчання англійською мовою, тому він в іншому місті вчиться, але ми бачимось, 2-3 рази на місяць ми бачимось. Для нього нема зараз такої нагальної потреби. Хоча на базовому рівні в університеті він теж брав курс, щоб почати вчити мову. А що стосується доньки, коли ми приїхали, це був спочатку як такий бридж клас, як тут називають, такі містки, де з українців, перш за все, українських дітей вчили німецької мови. І в неї, в принципі, є схильність до мов, і вона там була одною з кращих. Потім була можливість перейти в гімназію, і ми перейшли. І я не знаю, можливо, це було помилкою, тому що підлітковий вік, він не дуже простий. Їй вже виповнилося, скажімо, ми виїздили, було 10, пройшов там рік в одній школі, і десь вже було їй 12. І коли вона прийшла в гімназію, там були лише німці в її класі. По-моєму, один хлопчик потім прийшов тільки український. Українець. І це була зовсім інша ситуація, і я прям по ній бачила, наскільки їй це важко, і як вона закрилась, і вона не хотіла говорити німецькою там, вона говорила виключно англійською. Навіть, ти думаєш, що все максимально ти зробив для своєї дитини все, що міг, для того, щоб вона була в безпеці, але... На жаль, питання стоїть не лише про фізичну безпеку, але й про психологічну також. І з огляду, мабуть, на її вік, на всі ці зміни, на те, що в нас така роз'єднана родина вийшла, що вона там не бачить тату. Перший раз, коли ми поїхали в Україну, змогли поїхати, це пройшов, уже більше року пройшло. Вона не бачила тата і не була в Україні. І для неї це було все дуже важко. І я кажу, що я навіть не усвідомлювала глибину того, наскільки їй непросто. Але, фактично, через 1.5 роки перебування тут, в Німеччині, ми прийняли таке рішення, що вона поїде в Україну і поки побуде там. Тому що для неї це було дійсно кращим рішенням. І я розумію, що про це теж мало хто говорить, з чим стикаються діти за кордоном, і наскільки це буває непросто. І так, це ми жертвуємо її безпекою з одного боку, тому що в Україні неспокійно, і різні бувають періоди, і таких серйозних обстрілів, і частих тривог. І зараз в їхній школі вони вчаться тиждень онлайн, тиждень офлайн, для того, щоб забезпечити ту кількість дітей, які можуть пройти в бомбосховище, тому що тривоги бувають досить часто. Але також там зробили перестановку в її кімнаті, щоб максимально там відмежувати від вікон, закрити шафу, якусь частину, де стоїть її ліжко. І бувають, ясно, не один раз такі ночі, де
доводиться в прихожій ночувати. Але разом з тим вона дуже щаслива бути саме в своїй кімнаті, саме в Києві, саме ходити в свою школу і повернутися до друзів. Тобто я так розумію, що одним з таких ключових моментів, при тому, що начебто в неї були тут і хороші знайомі, але оцей спільний контекст, який настільки важливий в підлітковому віці, їй цього дуже бракувало. І з огляду на це, ну, це така для мене дуже непроста ситуація, тому що в будь-якому разі одна моя дитина все рівно лишається в Німеччині, і якщо я поїду, він тут лишиться зовсім один. Нема тут ні родичів, ні друзів. З іншого боку, я бачу, що я можу щось корисне робити тут і зараз. І, власне, повертаючись до питання про мову, для того, щоб мені працювати за своїм фахом і в якійсь сфері, яка пов'язана з допомогою людям, мені потрібна хороша німецька. Тому так, поки є ця можливість, я дійсно намагаюся її використовувати максимально. Зараз я закінчила курс B2, от буду починати C1 курс. Не уявляю, як це все буде, але буду старатися. І принаймні це все рівно підвищить якийсь мій рівень німецької. І в мене, я хочу цей курс взяти онлайн і суміщати його з практикою в школі, для того, щоб теж мати більше розмовної практики. І поки я бачу цю ситуацію так, крім того, що я бачу, що тут я можу зробити більше, ніж зараз в Україні, тому що те, чим я займалась в Україні, саме з Києва багато моїх колег виїхало, і тих саме речей, якими я займалась, мені досить складно це відновити зараз в нових умовах. Я не знаю, наскільки це реально навіть. Але основний момент, що мене тримає саме тут, це те, що поки я тут, то лишається це безпечне місце, куди я можу свою доньку забрати в будь-який момент. І для нас це теж таке спільне з чоловіком рішення, яке ми вважаємо важливим, поки ситуація з безпекою, на жаль, дуже далеко від стану миру і перемоги. І тому поки це так. Наскільки це так, я не можу цього сказати. І не знаю, поки що, як радить теж і моя психолог, що для нашого мозку корисніше думати якимись обмеженими проміжками. Наступні півроку – це так, або там наступний рік – це так. І що далі, які будуть умови, які будуть потреби, яка буде необхідність, я не можу про це сказати. And before the interview we agreed that you will speak in Ukrainian. Перед интервью мы договорились, что вы будете говорить по-украински. Вы не хотели говорить по-русски. По какой причине? Насколько я понимаю, русский язык очень близок к украинскому, и вы его понимаете. Хороше питання. Насправді, якщо так трішки повернутися, то я з Дніпра, і цей регіон, він був більш російськомовним. І не знаю, як зараз, я в Дніпрі, от останній рік-два, з початку війни я не була, на жаль. В моїй родині, з моєю мамою, з моїм татом, ми завжди спілкувалися українською. Просто у нас навіть в Дніпрі не було українських шкіл на той момент, як я вчилась. Можливо, одна якась була, але на іншому кінці міста це було просто нереально. Тому моє середовище, воно було російськомовне. Коли ти так живеш, то ти якби теж звикаєш спілкуватися російською, хоча для мене було б цінно, ясно, мати простір, де можна говорити українською, не лише дома. А моя мама, вона працювала спочатку там на КБ «Південне» таке, з ракетобудуванням пов'язане. Потім вона прийшла викладати в університет і з тих пір, як вона прийшла викладати в університет, вона принципово скрізь говорила українською. І це був певний виклик навіть, тому що люди, російськомовне середовище, люди так якби звикли. Часто можна було таке щось почути, зневажливо, типу «говоріть нормально», щось в такому там дусі. Коли ми переїхали в Київ, то навіть так, коли це був 14-й рік стався,
Я пам'ятаю, що всі там, де я там щось писала в соціальних мережах, ще це було тепер суто українською. Я вже не поверталась до російської в цьому просторі принаймні. Коли ми приїхали в Київ, було дуже легко перейти якось на українську, ну скажімо, теж в такому більше україномовних людей. Але в нашій родині, ну, ми спілкувалися російською, так це було. І потім ці останні події, які сталися, ну, вони, мені здається, змінили свідомість дуже багатьох людей. Власне, мій чоловік перейшов на українську мову. Мої друзі деякі теж перейшли на українську мову, з які були абсолютно російськомовними. І тут, коли я супроводжую жінок, часто це і волонтерський супровід також, тому що ця програма, вона працює тільки в Мюнхені, я часто допомагаю жінкам там десь в інших там частинах, то, ну, я абсолютно, це моя така позиція, що я теж спілкуюся українською. Я не вимагаю від людей, щоб вони спілкувалися зі мною українською. Та для мене важливо, ну, так спілкуватися. І це нема проблем. Да? Жінка може спілкуватися російською, окей, але вона мене розуміє, бо вона з України. Коли от це питання, чому це важливо, чому це дійсно важливо? Тому що для багатьох людей це теж якась ознака безпеки. Коли ти чуєш українську мову, ти точно розумієш, що ти серед своїх. Коли я пам'ятаю свої якісь дивні відчуття, коли ми тільки в перші дні війни поїхали на захід України, і в мене оце відчуття війни, да, воно з чим асоціюється? З якимись фільмами, які я дивилася ще в дитинстві, ще радянських часів, про війну. Про війну – це була війна з німцями, як у нас, да, казали. І війна – це якась асоціація була з німецькою мовою. І я така, ну, відчуваю, що як наче я в якихось там в кіно про війну свого дитинства, то зараз це все зовсім по-іншому. Зараз, ну, асоціація війни – це асоціація з російською мовою. І я розумію, що, ну, можливо, мова тут ні до чого, якось воно зміниться потім, але зараз це так. Це просто люди, які приходять вбивати моїх, да, друзів, знайомих, людей, які живуть в Україні, вони говорять російською мовою. І тому це моє небажання теж говорити, і також це небажання розширювати російськомовний контент. Розумієте, його і так дуже багато. І оце фраза така дуже популярна, «какая разниця», да, вона завжди закінчується тим, що всі говорять російською. І що коли кажуть, що мова, такий навіть вираз, що коли кажуть, що мова не важлива, чомусь це завжди моя мова. Тобто, по факту, не важлива українська. Тому для мене важливо поширювати український простір як простір безпеки, як простір того, що взагалі Україна існує, що в нас є своя мова, і говорити мовою тих, хто приходить вбивати, мені зараз не хотілося б. Тому для мене це важливо. Speaking more about the Germans, do you see that Давайте вернемся к вопросу о немецком обществе. Не сложилось ли у вас впечатление, что война в Украине для них это что-то далекое? Мы в Литве, Латвии, Эстонии, в Польше понимаем угрозу России. Мы понимаем, что если мы не остановим ее, она пойдет дальше. А как к этому относятся немцы? Я, честно кажучи, думаю, что це дуже важко зрозуміти, от саме зрозуміти. Це можна, ну, про це якось думати, а от прям відчути це, мені здається, не дуже можливо, тому що навіть я казала про 14-й рік, про те, як ми зіткнулись з першими переселенцями, я, ну, близько знала багато історій. Але, да, ми боялися, що це от завтра прийде до нас, але ми не жили в цьому все рівно. Навіть в той момент я не можу сказати, що я розуміла тих людей, які приїздили. Я ніколи не могла уявити себе на їхньому місці, поки не сталася от повномасштабна війна. І вже нам довелося збирати речі, кудись їхати і жити десь в нових місцях, у людей, яких ми не знали. Тому що, ну, наприклад, я згадую цей момент, коли я розповіла вже про історію своєї знайомої з Луганська, і вона тоді встигла переїхати, казала, народила дитину, вони знайшли
Спочатку їм забезпечили, знайшли ми житло, і потім вони знайшли там невеличкий будиночок, який вони могли знімати. Він буквально дуже невеликий. І от вони виписались з пологового будинку з дитиною, там з чоловіком. Зі мною зв'язується жінка з Маріуполя. Теж, ну, ми були, ну, не близько знайомі. І у них теж був тоді якийсь обстріл, вона була дуже налякана, у неї була дитина теж, ну, дуже доросла ще. І вона терміново шукала варіанти, куди вона може поїхати. І я, ну, не знаю, в мене не було якихось ідей, що можна тут придумати. Я єдине тільки запитала, що все-таки в тому будинку ще була кімната, щоб вони хоча б могли там на перший час переночувати хоча б. І я спитала цю жінку з Луганська, кажу, ну от така ситуація, як ти на це дивишся? Вона каже, я не маю нічого проти, якщо їм треба, хай вони приїздять. Я розумію, що таке, коли тобі треба виїхати. І це при тому, що у цієї жінки, да, у її чоловіка були родичі в Дніпрі, які їх не прийняли. Бо вони були з собакою, щось іще там якісь були нюанси. Коротше кажучи, вони не змогли поїхати до своїх родичів. І мій чоловік їх зустрічав тоді на вокзалі. І я коли розповіла цю історію, він сам пішов, купив курку, запік її в духовці, взяв з собою, тому що він розумів, що люди прийдуть, їм треба буде щось поїсти. Ну, зустрів, привіз, вони там якийсь час побули, знайшли потім собі інше житло. Але це я кажу з іншого боку, розумієте? Я була близько до ситуації, але я не була в той ситуації. І коли вже ми, наприклад, приїхали в Ужгород, от коли я казала, да, і ми в цю квартиру зайшли з дітьми, і оскільки ми були з якимись валізами, то сусіди нас побачили, да, звернули на це увагу, щось там нас запитали, звідки ми, бо було ж зрозуміло, що це ж не просто так все. То ця жінка принесла нам якесь печиво, банани, там, не знаю, варення, щось, що в неї було, щоб якось нас зустріти. І я вперше себе от відчула в іншій позиції, коли, ну, не ти щось намагаєшся зробити, да, а ти от в такій ситуації, що тебе намагаються люди підтримати. І тому я хочу сказати, що скільки б про це не говорилося, мені здається, зрозуміти це до кінця все рівно дуже важко. Особливо, коли ти ще і подалі від кордону, да, з Росією, і не знаю, ми теж по телеку дивимося там про багато якихось конфліктів, і це для нас просто, ну, якась новина в телевізорі, ну, часто. Наприклад, ті ж події в Грузії, які мало хто розумів, я розуміла, можливо, більше, тому що моя тітка там жила 20 років, і вона мені зсередині все це розповідала. Але для багатьох навіть українців це не була зрозуміла ситуація, поки не почалася така, ну, схожа ситуація з нами. Тому мені здається, да, і коли ти приїздиш сюди, в тебе такий прямо... трішки, не знаю, важко сприймати, що люди просто сидять в кафе, да, вони ходять в ресторан, у них якесь звичне життя, і ніяких сирен, ніяких обстрілів, і ти думаєш, як таке взагалі може бути, і наскільки вони готові щось там сприймати. Ну, це по-різному. Хтось, можливо, з більш такою розвиненою емпатією, вони намагаються більше допомагати. Хтось вважає, що це взагалі, я не знаю, як наче це на Марсі щось відбувається, їх ніколи не торкнеться. Навіть от я казала про цю спільноту таку доольську, да, як підтримують жінок в різних країнах, то навіть там у нас були якісь, ну... Не можу сказати, що було повне розуміння, тому що для когось, ну, от головне, щоб був мир. Да? От мир, давайте думати про хороше, про щось позитивне. І навіть одна з моїх колег мені щось таке писала ще перед війною буквально, що ми ж тут всі дружимо, ми всі з Росії, до речі. А я кажу, ну, да, це, звісно, все прекрасно, але наше за мир зараз – це підтримати ЗСУ, тому що це наша єдина надія на те, що ми вистоїмо в цьому. І багато людей від цього далекі, і їм це сприймається як якийсь, ну, не знаю, негатив, мабуть, чи як це ще сказати. Тому, і кажу, коли у нас навіть в цій дольській такій спільноті були якісь різні думки з цього приводу, що давайте ми не будемо на цьому зараз концентруватися, давайте думати про щось позитивне, то теж була різниця, наприклад, моя латвійська колега тоді написала, Ліга її звать,
Вона каже: ну так, я розумію, ми, мабуть, маємо думати про щось позитивне і хороше, і бути за мир, але ну, я настільки відчуваю все, що зараз відбувається в Україні, що, да, можливо, я там не досягла ще якогось дзена, але я радію кожній перемозі ЗСУ, тому що я розумію, що, ну, фактично, це і про мене. Ну, тобто, це якби спільна якась така війна. Тому я тут, мабуть, згодна, що, можливо, люди, які краще знають, на що здатна Росія, вони більше підтримують і співчувають, і... а інші люди просто, ну, у них нема чим це відчути навіть, да? У них нема такої спільної історії і стільки прикладів того, наприклад, та ж сама Буча, да? Як це взагалі можна було б уявити. Але це шокує, але ну, така дійсність. Тому для нас, коли кажуть, що давайте вже будемо домовлятися, можливо, і таке інше, а про що домовлятися? Тобто кожна окупована територія, це треба розуміти, що там просто будуть всіх знищувати, знущатися, тортури і смерть, я не знаю. Тому що ми можемо в цій ситуації робити, як тільки якось намагатися вижити і зберегти людей, території, ну а для цього треба боротися, да, зі зброєю в руках. Тому так, на жаль, це не всім зрозуміло, тому що для багатьох так питання не стоїть. І вони думають, що з ними це ніколи не станеться, що це неможливо. And there are those families, Ukrainian families who got. Наскільки я розумію, різниця во взглядах на війну, на її причини, може розділяти сім'ї, в тому числі українські сім'ї, де люди вже не зможуть знайти спільного язика із-за повної різниці во взглядах. Ну, якщо говорити про те, що дійсно у багатьох українців були якісь родичі, не знаю, друзі в Росії, то те, що я бачу, це така загальна тенденція. Мені здається, дуже мало цих зв'язків якось вціліло. Дуже багато. Подальше спілкування, воно просто неможливо. Тому що люди, які живуть там, вони абсолютно живуть в якомусь своєму світі, і вони не готові сприймати те, що тут. Це якісь одиниці, мені здається, це якісь більше виключення. У мене є двоюрідна сестра, яка живе в Москві, вона переїхала ще задовго до всіх цих подій, але ну, я з нею не спілкуюся ще з 2014 року, після того, як тоді малайзійський Боїнг тоді збили. І як вона мені почала розповідати, що в тому літаку вже летіли трупи, то я зрозуміла, що ну, далі нам говорити вже ні про що, просто це людина абсолютно... Ну, не знаю, про що далі говорити. Мій брат двоюрідний протримався трохи більше, бо це його все ж таки рідна сестра, він живе тут. А мій брат, він був в Збройних силах ще в 14-му році, дивлячись, да, ну, якось він ще з нею намагався спілкуватися. Але останні, зараз у нього троє дітей, і він не воює. Але він міг би виїхати за кордон, да, своєю родиною, ну і їхня принципова позиція залишатися в Україні. Але я так розумію, що він теж з нею вже не може спілкуватися в цих всіх обставинах. І ну, таких дуже багато я знаю історій. Навіть люди, які етнічні росіяни, але жили в Україні багато років. Це, ну, за цією трансформацією теж ще так спостерігаю з 2014 року, що навіть ті люди, які якось ментально, мені здається, були частиною Росії, їх це ну, дуже розвернуло в інший бік, і вони розуміють, що вони не хочуть нічого спільного мати з тим, що там відбувається, особливо зараз. То таких історій дуже багато. Моїх, ну, я ж кажу, в мене, на щастя, мабуть, там не сильно хтось і був уже. І моя принципова позиція після 2014 року я не їздила в Росію жодного разу. Просто раніше теж там відбувалися якісь там події, конференції. Я не допускала такої можливості. Для мене це як закрита була вже територія, не знаю. Have you heard, I don't know, in Ukrainian community here? Какое отношение украинских беженцев в Европе к тем мужчинам, которые находятся за рубежом и не принимают участие в защите Родины? Ну, якщо чесно, мені здається, це дуже малоймовірним, щоб якась мобілізація могла відбутися за кордоном. Ну, по-перше, ми ж говоримо тут про демократичні принципи. Я думаю, що, наскільки я розумію, це країни, які дали їм прихисток, вони не погоджуються на якісь такі дії.
там, видачі, не знаю, як це може бути. Ну, що тут сказати? Це, ну, дійсно, люди є люди, як і скрізь, і вони поводяться по-різному. Да, я, мабуть, в чомусь можу навіть зрозуміти, ну, ясно, що мені важко підтримувати це, не знаю. Так, я переживаю там за своїх дітей, там, коли ми виїздили, да, мій 17-річний син, він для мене все рівно дитина, хоча я знаю, що так, і воюють іноді в цьому віці, ну, да, мені як мамі цього б зовсім не хотілося, але, ну, я дуже свідомо приймаю вибір мого чоловіка, ну, захищати країну, і я не знаю, як могло б бути інакше, принаймні в нашій родині, і в мене достатньо знайомих, які теж пішли цим шляхом. Ну, для мене це нормальний хід, якась, ну, повага. Мені важко коментувати інший бік, бо я не живу в тому іншому боці. У мене немає якихось близьких родичів чи когось, хто таким чином там виїхав. І, можливо, цією темою якось зараз цікавиться. And many Russians live here also in Germany. I think mostly in the northern part and Мы знаем, что в Германии, особенно в ее северо-восточной части, но, возможно, и в Мюнхене, проживает много русских. И мы иногда видим по телевидению их пророссийские выступления. Встречаетесь ли вы с такими людьми в своей повседневной жизни? Ну, на счастье, я не бачу их в великой кількості, и це мене трішки тішить. Але, ну, так, були навіть оці демонстрації. Одна з них була якраз... Зараз не згадаю, хто приїздив, чому це було такий знаковий захід, то там якраз була купка проросійськи налаштованих демонстрантів, їх було мало, але, ну, не знаю, це щось було дуже дивне, тому що там, починаючи за лозунги там якийсь мір во всьому мірі, закінчуючи серп і молот, тобто щось там прорадянське, ну, дуже дивні якісь месенджі, що насправді вони хочуть. Ну, і я допускаю, що частина якихось таких рухів, то я думаю, що вони напряму можуть підтримуватися самою Росією, як такий елемент дестабілізації. Ну, або приїздять люди ті, хто оброблені цією пропагандою. Тому навіть знаходячись в Німеччині, це дуже сумно. Люди все рівно не випадають з того інформаційного простору. І вони, ну, навіть моя подруга німкеня, про яку я говорила, вона каже, що в неї є співробітниця, яка приїхала з Росії. І навіть, ну, от з початком війни у неї всі оці, при тому, що вона, каже, досить молода людина, але, ну, вона, як от путінська пропаганда, каже, ми раніше спілкувалися, я зараз не можу з нею спілкуватися. І не дивлячись на те, що людина живе вже багато років, вона ще до війни приїхала в європейській демократичній країні, я не знаю, вони якось примудряються в головах зберігати оцей совок і оці всі наративи путінської Росії і якось намагаються це робити тут. Ну, для мене це все дуже дивно. Я сподіваюся, що цього буде менше. Ну, на щастя, я не дуже з цим стикаюсь. Навіть от так вийшло, що в моїх групах, де там я навіть мову вчу, там не було росіян. І це якось, ну, для мене це набагато безпечніша якась така територія виходить. Тому що, скажімо так, да, колеги в нас теж було, їх було багато, але, ну, ми якось з моєю колегою, подругою з України говорили, що, ну, досить важко зараз спілкуватися, тому що коли людина знаходиться там, так чи інакше, вона все рівно для себе знаходить якісь компроміси, да, що не так може все однозначно, або ще щось. Ну, мені не хочеться нікого... Це перші, мабуть, така була хвиля, що коли і в 2014 році, особливо коли 22-й, то всі намагалися достукатись, просто писати, ну от люди, відкрити очі, ну от так це відбувається. Але там така стіна нерозуміння, що мені здається, це не тільки в мене, це якась загальна тенденція, що всі вже не хочуть витрачати на це просто сили, просто не хочеться, якби, бути в спільному просторі і все. Тобто це якесь таке відмежування, тому що дуже мало надії, що когось можна там в чомусь переконати. А зазначить, що навряд чи ми знайдемо якісь спільні точки, да, в розумінні цих всіх питань, які відбуваються. It's
Странно, что эти люди, которые поддерживают то, что делает Россия, и считают Запад плохим, при этом живут в Германии, пользуются ее благами, но ментально находятся в другой стране. Дуже дивно, дійсно, як вони самі не розуміють цього когнітивного дисонансу, але якось він у них уживається, що можна говорити, який поганий Захід і його цінності, але при цьому жити чомусь у Німеччині, а не в Росії, де все так прекрасно. Не знаю, це важко зрозуміти мені особисто. So, I guess this will be the last question, what we are usually... И последний вопрос, который мы традиционно задаем всем героям этого подкаста. Чего вы желаете лично для себя? Понятно, что украинцы желают мира и победы Украине, но вот что вы желаете для себя лично? Я навіть не знаю. Перш за все, ну, дійсно, мені хочеться перемоги для моєї країни, тому що для нас, ну, я думаю, це зрозуміло, що це така екзистенційна, скажімо, катастрофа, криза, не знаю, в якій ми намагаємося вижити, тому що достатньо поглянути на карту, щоб співставити розміри Росії і України, і наскільки, ну, це важко протистояти такій масштабній країні, де достатньо тих, хто буде воювати, тим більше, що там вже ця люмпенізація продовжується, і для багатьох це варіант заробити якісь гроші, це піти воювати. Це дуже сумно, але, ну, об'єктивно там цих ресурсів ще багато. І людських, і грошей, і зброї, і всього. І ми розуміємо, що це війна, в принципі, на знищення України. Що навіть якась не прям захоплення Києва, да, а якась довга, виснажлива війна, вона теж буде досягати своїх цілей. Тобто послаблювати Україну і ставити під питання взагалі можливість існування. Ну, звісно, те, про що я мрію, щоб ми могли жити вільно в Україні без цієї загрози у вигляді Росії, тому що будь-яке тимчасове припинення, ми розуміємо, що нічого не завершить, що буде, ну, далі це все продовжуватися. Тому дуже б хотілося, ну, в ідеалі, щоб дійсно така країна, да, яка живе оцими уявленнями про якесь захоплення якихось територій, да, щоб це просто перестало існувати, тому що це дійсно схоже на якусь ракову пухлину, яка ми думали, що тут все йде до демократії і люди можуть жити в мирі, цивілізовано вирішувати всі питання, і тут ми бачимо, не знаю, таку якусь середньовічну архаїку, яка просто готова все поглинути, тому що тут багато ресурсів, да, і плюс ядерна зброя, і це, я розумію, що теж змушує інші країни якось побоюватися наслідків, що раптом там, що ж там в голові у Путіна, і що ще вони придумають. Тому в ідеалі, так, ця держава має, мабуть, розпастися і стати якимись більш демократичними якимись утвореннями. Ну, так би мені хотілося, тому що тільки тоді, мені здається, буде якась впевненість, що цієї загрози для взагалі існування самого України її не буде. Тому що поки, на жаль, цих загроз багато, починаючи від прямих фізичних і закінчуючи такими от інформаційними загрозами теж, тому що дуже багато різних, як то кажуть, як вони називаються, психологічних, ну, психологічного тиску, да, якихось неправдивих речей, того, що Росія намагається весь час собі присвоїти якісь речі, які українські, говорити, що це наше, ну, тобто брехати весь час. Важко в цьому всьому жити, цьому протистояти, тому так, мені б хотілося, щоб у нас було достатньо ресурсів і, можливо, достатньо розуміння у інших країн, які можуть нам допомогти, тому що, ну, це загроза не лише Україні, я впевнена, що це взагалі загроза якомусь демократичному устрою, в принципі, думаю, в Європі також, тому що якщо переможе тут Росія, то це перемога сили, це диктатури, і я взагалі не знаю, що буде далі, так мені здається. Тому так, перемоги, миру і розпаду цієї надзагрози для України і, мені здається, і світу також. Thank you for the conversation. Спасибо за розговор. Дякую за підтримку.